Богдан Ференс, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник, з нами на зв'язку. Доброго вам дня, пане Богдану. Вітаю вас. Я так розумію, що ви разом із нами дивилися зараз прес-конференцію. Тож, враховуючи те, що принаймні я не почула, можливо, ви зараз перекладете нам дипломатичну мову, адже два рази ставилося питання журналістами з приводу, що буде з Північним потоком, оминав дипломатичне, пан Шольц не відповів. Те ж саме і з стосунку зброї. Тож, можливо, ми щось не так почули. Чи ви бачите певні меседжі, що щось зміниться найближчим часом в позиції Німеччини? Меседжі завжди потрібно бачити, коли ти орієнтуєшся в дипломатії. Я не впевнений, що пан Шольц навіть знає, що буде з Північним потоком, тому що це точно в їхніх стратегічних інтересах. Є певний консенсус політичних еліт, не лише там однієї партії, яка зараз там соціал-демократична при владі, але й коаліції безпосередньо, де є інші партії, і християнських демократів, які були в опозиції, які в процесі своєї, так скажемо, каденції також цей потік побудувався північний. Тому тут потрібно розуміти, чому навіть пан Шольц не знає, що з ним буде, тому що важко передбачити дії Російської Федерації. А я прогнозую, що якщо дійсно буде ескалація, то про Північний потік 2 на деякий період точно можна буде трішки забути. І про це Байден і Сполучені Штати Америки неодноразово у своїх коментарях і меседжах підкреслюють і звертають на це увагу. Тому що для Сполучених Штатів Америки, як і для нас, це досить серйозний виклик, загроза. Для нас це точно в енергетичному контексті. І як ми бачимо, тут дійсно наші позиції розходяться. Те, що стосується зброї... Пане Богдане, я дуже перепрошую, давайте про зброю окремо поговоримо, адже в нас є можливість зараз запитати в нашої журналістки, яка перебувала на самої прес-конференції, і ми до вас повернемося. Добре? От зараз знаходиться саме в залі, де виступали президенти, канцлер Катерина Степанова. Тож, Катю, вітаємо тебе в ефірі. Про що говорили, які запитання ставили ще журналісти? Прошу. Ксеню, вітаю тебе. Хочу сказати, кілька хвилин буквально тому завершилася спільна прес-конференція Олафа Шольца і Володимира Зеленського. Ну і зрештою вийшла вона такою доволі протокольною, тому що багато насправді питань не вдалося поставити лідерам, тому що не передбачала формат довгої зустрічі і спілкування з журналістами. Одначе скажу таке, що основні питання все ж таки стосувалися це питання санкцій, які буде впроваджувати Німеччина у тому разі, якщо Росія вторгнеться в Україну. На це питання сам президент Зеленський своїми вустами сказав, що він не отримав конкретної відповіді від Олафа Шольца і додав, що на жаль. Також було питання від журналістів щодо Північного потоку 2 і зрештою чи будуть запроваджені санкції, чи зупинять вони сертифікацію Північного потоку вже зараз просто, щоб використати це як превентивний захід, запобіжний такий захід для ескалації. І тут теж Україна і Німеччина знову мають свої розбіжності. Зокрема, Олаф Шольц каже, що поки Німеччина не готова вдаватися до таких кроків, але якщо Росія вторгнеться, то тоді, звичайно, на цей крок підуть. У цьому випадку також Володимир Зеленський зазначив, що це протирічить нашій позиції. І ось у питанні Північного потоку теж є розбіжності. Ще одне важливе питання, яке турбує, зокрема, Україну, і яке багато обговорювали ще до офіційної зустрічі, це питання постачання зброї нелетальної. Ну і зрештою Україна просила вже не один раз Німеччину допомогти із озброєнням. У такі нелегкі для нас часи закликали надати певний перелік зброї, яка не є летальною, але Німеччина у цьому також ігнорує питання України. Олаф Шольц сьогодні не відповів на це запитання прямо і трохи так завуалював. І зрештою ми не отримали конкретної відповіді, чи може Україна розраховувати на підтримку. Він це все перевів у таку фінансову допомогу. Зокрема, сказав, що Німеччина Україні допомагає безпрецедентно грошима, ну і це нібито наш головний фінансовий донор. Ось таку відповідь ми почули на запитання про
постачання зброї Україні. Також хочу відзначити, що завтра Олаф Шольц їде в Москву на переговори із Путіним. З ним він також буде обговорювати безпекові питання, Україну, і також сказав, що попередить його про санкції у разі вторгнення в Україну, і ніби так хочуть запобігти деескалації, точніше, і таким чином закликати Путіна забрати своє військо від кордонів із Україною, будуть розмовляти і дипломатичним шляхом намагатися врегулювати всю цю ситуацію, яка склалася довкола України. Ну, зрештою, Олаф Шольц сказав, що вони на боці України і підтримують наш суверенітет, нашу незалежність і нашу державу. Тому єдине, що хочуть обрати такий шлях, більш дипломатичний і не надавати озброєння, а дипломатично говорити із Москвою і змушувати її до дій таких, які б були на користь нашої країни. Також мова йшла сьогодні і про вимогу цю Росії щодо того, що Україну не приймуть до лав НАТО. Спитали Олафа Шольца його позицію з цього приводу. Він сказав, що політику відкритих дверей для України ніхто не зачинятиме двері, і НАТО продовжує політику відкритих дверей, і це вибір України – вступати чи не вступати до НАТО, і це наш, зрештою, шлях. Також Володимир Зеленський сьогодні на прес-конференції відповідав на питання щодо тої заяви Вадима Пристайка. Це посол України у Британії, який заявив у своєму інтерв'ю, що Україна може відмовитися від членства в НАТО і від шляху до цього. Він також розтлумачив, що зрештою, не так зрозуміли Пристайка, тому що це ніби як вирвано із контексту, і сказав про те, що українське Міністерство закордонних справ надало гідну відповідь на це. Ну і будуть ще розбиратися сьогодні. Також я зазначу, що Олаф Шольц вже їде з України, ну і завтра будемо чути і бачити його зустріч із Путіним. І зрештою, це буде одна із ключових і вирішальних зустрічей дипломатичних, які можуть зняти цю напругу довкола нашої країни, яка зрештою зараз от є. І також наостанок хочу зазначити, що Володимир Зеленський говорив сьогодні на прес-конференції цій про відліт бізнесменів і дипломатів із України в зв'язку із тривожними новинами, сказав, що його родина нікуди не збирається, закликав також всіх бізнесменів, які, якщо і виїхали, то закликав їх протягом доби повернутися назад в Україну і стати на захист нашої держави всі разом. Ось такою видався цей день сьогодні тут, в Маріїнському палаці. Ми завершимо свою роботу. Від самого ранку ми слідкували, як же ж триває перший офіційний візит Олафа Шольца, канцлера Німеччини, в Україну. Він прибув близько 12-ї, і от, зрештою, до 5-ї години він ще своєю делегацією спілкується із українськими політиками, і також вони ще планують, також сказали про це на прес-конференції, піти на покладання квітів до пам'ятника Героям Небесної Сотні. Ксеню, поки що у мене все. Ще ми завершимо свою роботу вже тут, однак ще буде багато новин звідси, підсумковий великий сюжет, тому наші глядачі все побачать в нашому етері ще далі. Будемо обговорювати головні заяви, які тут пролунали сьогодні. Докладна доповідь. Я навіть не знаю, що ще можна додати з цього приводу, але це буде креативне рішення, якщо ви спробуєте ще щось, ну, скажімо так, додати в кінцевому сюжеті. Дякую за проведену роботу, Катя. Катерина Степанова зараз знаходиться там, де проходила прес-конференція. Ми ж повертаємось до нашого експерта. Богдане, от ми зупинилися на питанні зброї, і в мене одразу трішечки уточнення. Зараз наша журналістка сказала про те, що, можливо, поїздка Шольца в Москву – це буде
до вирішальної, я зараз цитую її, зустрічу, які зможе знизити напругу в Україні. Тож мені цікаво, без конкретики, яку ми не почули тут, щодо санкцій взагалі, які вони будуть, щодо Північного потоку щось з ним буде, щодо зброї, що з нею буде. Чи можна вважати цю поїздку дійсно вирішальною, якщо цей сигнал, зброя, це не тільки допомога Україні себе там забезпечити безпекою, а це певний сигнал щодо рішучості дій Німеччини як визначної країни в Європейському Союзі. Чи варто нам розраховувати на цю визначну подію завтрашню? Розраховувати варто, але я б не сказав, що це буде надзвичайно визначною подією. Це буде зустрічю, яка дійсно, я тут погоджуюся, може трішки стабілізувати ситуацію. Поясню чому. Тому що у нас останній час дійсно до Німеччини і до наших двосторонніх відносин досить кардинально змінилася позиція, особливо в медійному, дипломатичному контексті. Я не зовсім поділяю такої думки, хоча не виключаю цих два ключових складних елементи, такі як Північний потік-2, і дійсно прохання наше про допомогу в забезпеченні нашої безпеки, вони є складними. Але я б не акцентував увагу лише на них, зважаючи на те, дійсно, яку роль Німеччина відіграє в процесі медіації в нормандському форматі. Потрібно ще також зважити трішки ширше. Да? Тобто між Російською Федерацією і Німеччиною є свої взаємовідносини. Вони не можуть не подобатися. Особливо в енергетичному контексті. Але вони є, існують. І взаємний інтерес їхній частково може в такому випадку, так скажемо, ситуацію стабілізувати. Я не впевнений, що нам варто на це повноцінно розраховувати, тому що, я думаю, і сам пан Шольц не знає, яким чином буде відбуватися його зустріч з паном Путіним. Точно вони до неї готуються, але те, що така зустріч може дещо знизити градус напруги, можна очікувати дійсно. Угу. Тут ще питання до визначної ролі Німеччини і Франції. От як ми оцінювали приїзд, скажімо так, дипломатичний візит Макрона в Російську Федерацію, в Україну, то там дуже така двояке сприйняття того, що відбувалося. Те ж саме зараз із Шольцем. І з другого боку, ми бачимо, як реагують країни скандинавські, як реагують країни Балтики, як реагує Польща, як реагує Британія. Навіть попри те, що в неї свої причини, чому вона саме так реагує, пов'язані з внутрішньою політикою. Чи варто нам все ж таки трішечки вже озиратися і на інші можливі створення альянсів, країн, які, більш, скажімо так, демонструють свої наміри щодо зупинити російську агресію? Знаєте, одна справа демонструвати, інша справа діяти. Тобто деяким країнам набагато легше, так скажемо, артикулювати свою позицію, тому що вона дійсно корелюється з їхньою зовнішньополітичною позицією, але вона не завжди підкріплюється силою і впливом цієї країни в геополітичному розкладі, я це так назву. Тому дійсно нам підсилювати потрібно різні напрямки і різні, так скажемо, двосторонні відносини з тим ж самим і з Британією, і з нашими там, і з Польщею, і з іншими країнами. Але потрібно розуміти, що вони в деяких моментах не здатні також вирішити наші проблеми. А наша проблема наразі номер один – це 140-тисячна армія на кордонах, да, і загроза ескалації. Я не впевнений, що і німці з французами можуть її вирішити, остаточно цю проблему. Ми бачимо сам Байден, він, так скажемо, якісь сподівання були постійно, да, на Сполучені Штати, на їхню позицію. Але в останній, там, не знаю, місяць таке відчуття, що окрім того, що він там постійно заявляє, що буде загроза і давайте забирати своїх там громадян, ми бачимо, що якби це не стабілізує ситуацію і це не допомагає нам убезпечити себе, на жаль. Так, от в цьому і основна ключова проблема інколи, що в дипломатію, в геополітику потрібно трішки глибше занурюватися, розуміти інтереси різних гравців, і в той же в цьому контексті визначати свою зовнішньополітичну стратегію, щоб не потрапляти в такі кризові, критичні, безпекові ситуації, в яких ми наразі перебуваємо. От в цьому ключове для нас завдання. І не думати, що
всі кинуться вирішувати нашу проблему з безпекою. Повірте, вони б, можливо, хотіли, але, як ми бачимо, дійсно рішучості часто не вистачає. У мене пряме питання, і ще раніше було, чому відповідь в 2014 році дійсно була дещо, не дещо, а вона була слабкою. І вона є також першопричиною того, що Росія зараз дозволяє собі так ультимативно поводитися з усіма іншими. От в чому також запитання. А тоді дивіться, тоді на продовження того, що ви зараз сказали, згадуючи 2014 рік, чи не є отака млява позиція? От ми вам зробимо, а от що зробимо, ми не скажемо. Якраз от роздратуванням для Росії і відповіддю шведського посла, посла в Швеції Російської Федерації, куди вони там пропонують засунути ті санкції. Можливо, чому така складність назвати конкретику? Якщо ви зробите це, буде оце, оце і оце. Це можливо, це от агресивну поведінку людини більш зупиняє з психологічної точки зору, аніж не ну завжди. Ми от, от якщо зробите, ми щось таке зробимо. Ну перепрошую, не завжди. А це перше, друге, деякі все ж таки елементи санкційної політики вони озвучувались так. Навіть те, що стосується Північного потоку 2, Байден неодноразово про це зазначав. Дійсно, що і я думаю, що можливо навіть. Ну, так скажемо, Штати були б готові відразу от включити там свої санкції по відношенню до Північного потоку 2, тому що вони точно не в захваті від цієї всієї історії в енергетичному контексті. Але є питання з того, що вони за собою залишають також якийсь певний простір для потенційної реакції на потенційні дії Російської Федерації. Я це так назву. Це досить складно, можливо, для так, так. розуміння, але от це тим інколи пояснюється. Я дуже і те, що стосується, дивіться, Німеччина, Франція, взагалі Європа і Штати синхронізуються політики і там санкційна політика, але інколи інтереси також відрізняються. На мою думку, зараз якраз європейські столиці набагато більш активізувались, розуміючи, що першочергово, якщо не дай Боже, да, от ескалація розпочнеться, вони також будуть від цього залежати в першу чергу. Не так Штати, як от там Берлін, Париж, а Польща тощо. Ну що ж, залишається нам сподіватися. Дуже дякую вам, пане Богдане. Дякую вам. Богдан Ференс, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник. Ну і